Ще тиждень тому тут було неможливо проїхати. Аварійний міст через ріку Тересву на автодорозі державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин вкрився суцільними глибокими ямами і вибоїнами. Процеси руйнації поверхні посилили ще й різкі перепади температур. Тож з обох боків мосту транспорт по півгодини стояв у кілометрових заторах. Їздили, пробка була велика, так шатається мост. Треба 10-20-30 хвилин пробка. Плохой мост. 4 роки так. Водії кажуть, щоби переїхати міст, треба було витратити щонайменше півгодини. Емоції не стримують навіть духовні отці. Проблема. Міст такий, що матовий. Лають люди. Дуже би добре. Добре, кому дав Бог, це тебе якось, Бог поміг їм. Мостова переправа на автодорозі державного значення перебуває на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Востаннє його обстежували у вересні 2019-го, після чого прийняли рішення про обмеження проїзду великогабаритного та великовагового транспорту. Але далі цього справа не пішла. Вантажівки пустили через Нересницю, а там міст геть не розрахований на такий потік. У понеділок на Тересвянському мості з'явились дорожники. Кажуть, роблять все, що можуть, щоби полегшити проїзд. Ми ремонтуємо, зараз засипаємо яму, щоб машини могли їхати. Та чи надовго вистачить цього косметичного ремонту і що буде далі, коли це покриття змиє весняними зливами? Як буде состояние дороги? Будуть опять ями, будемо опять ремонтувати. То, що гроші не відпущені на ремонт, ми не винуваті. А зараз ми можемо зробити те, що ми можемо. Тимчасове покращення оцінили не всі. Тут нічого толкового зробленого немає. Він ламається, ви стоїте на ньому, він хитається. У Тересвянській територіальній громаді теж кажуть, тимчасові роботи проблеми не вирішують, адже міст у критичному стані. Оскільки міст розташований на дорозі державного значення, уся відповідальність за її стан на Укравтодорі. Повноваження місцевої влади дозволяють хіба посприяти в обмеженні руху великовагового транспорту. Тож 22 лютого на черговій сесії селищної ради депутати прийняли звернення до служби автомобільних доріг Закарпатської області. Просять створити комісію і терміново обстежити небезпечну споруду. Сподіваємося на те, що буде створена комісія служби автомобільних доріг, буде включені депутати Тересянської селищної ради. І після роботи комісії ми будемо вже розуміти стан. Настав час, коли потрібно діяти дуже швидко, прийняти всі необхідні міри для збереження сполучення, фактично між Раховим, якщо подивитися далі, між Франківськом і Ужгородом. За даними порталу публічних закупівель «Прозоро», у жовтні минулого року служба автодоріг в області провела тендер на розроблення проектної документації для реконструкції мосту через Тересву. Переможцем торгів стало товариство з обмеженою відповідальністю «Міжнародний проектний інститут». Вартість проектної документації – майже 3 мільйони гривень. Термін виконання – до 30 квітня 2021 року. Орієнтовна вартість реконструкції мосту становить близько 500 мільйонів гривень.